Пенсіонери силових підрозділів перекрили загальнодержавну дорогу міжнародного значення Київ-Чоп поблизу Рівного. Близько сотні людей, незадоволені обрахунком пенсії, безперервно рухалися пішохідним переходом. Для пенсіонерів органів внутрішніх справ міліції підстави для перерахунку пенсій з'явились з 1 січня 2016 року. Зараз січень 2018. До цього часу не проведено перерахунок пенсій. Перш за все хочу зазначити, що загальному населенню думає, що пенсіонери, всі силовики отримують великі пенсії. Пенсії там 6-8 тисяч отримує дуже невеликий відсоток пенсіонерів. Середня пенсія пенсіонерів складає 1800-2000 гривень. Такі акції незадоволені пенсіонери силових підрозділів організовують не вперше, розповідають, стояли вже біля Рівненської адміністрації, зверталися до президента, втім їх ніхто не чує. Привернути увагу, це попереджувальна, знову ж, акція. Ми були в адміністрації, пам'ятаєте, 11 січня. Ми попереджали, якщо влада, ми передали для Кабміну. Так само сьогодні проходить акція під Верховною Радою, тоді проходила під Кабміном. Ми вимоги передаємо майже щомісяця до Кабміну, до адміністрації президента. Реакції ніякої немає, обіцяли. Аби не перешкоджати руху транспорту, поліцейські організували об'їзд, однак протестувальники перекрили рух і там. Працює слідча патрульна група, забезпечені також громадської безпеки та порядку, залучені працівники, які забезпечують публічну безпеку. Станом на 12-ту годину автодорогу Київ-Чоп поліцейські розблокували та рух відновили, а також за фактом блокування транспортних комунікацій у Рівненському районі відкрили кримінальне провадження.